Смертельна ДТП між населеними пунктами Черчі та Підкамінь, що на Роготинщині, трапилась дорожня транспортна пригода. Зіштовхнулися два легковики. У результаті автокатастрофи загинуло троє людей. Детальніше розкаже Денис Лужний. 47, 27 та 17 – люди саме такого віку стали учасниками смертельної ДТП. Двоє водіїв загинуло на місці. 17-річна пасажирка від отриманих травм. 21 квітня близько 13 години на ділянці автодороги державного значення Н-09 сполучення Мукачево-Львів між населеними пунктами Чечі та Підкамінь, що на Роготинщині, трапилася дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. На місце аварії негайно виїхали слідчі обласної поліції, медики та рятувальники. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка, керуючи автомобілем Peugeot, не впоралася з керуванням, у результаті чого виїхала на смугу зустрічного руху, де допустили зіткнення із автомобілем марки BMW, який рухався у зустрічному напрямку. Поліцейські Прикарпаття вкотре наголошують і просять водіїв бути пильними на автошляхах та дотримуватись правил дорожнього руху.